гостю. Дякую. Моїм гостем буде зараз Віталій Кличко. Дякую, Оксана. Я тільки нагадаю, що сьогодні 24 лютого, і це 9-й місяць уже, коли напали росіяни. Сьогодні така невелика у нас дата, і тоді теж було 24 лютого, теж був четвер. От є з нами на зв'язку Віталій Кличко, київський міський голова. Пане голово, вітаю вас. Вітаю вас всіх. Скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація з енерго- і електропостачанням і водопостачанням у столиці, бо на ранок ще була доволі критична? Ну, я можу сказати, що енергетики та фахівці нашого комунального підприємства «Київводоканалу» працювали всю ніч та продовжують працювати, щоб відновити забезпечення нашого міста. Водопостачання зараз відновлено в усіх районах столиці. У деяких споживачів ще може спостерігатися там понижений тиск води в системі, тому що система достатньо велика, і нам потрібен ще час для того, щоб тиск був, і особливо це для такої торкнуло тих киян, які мешкають в верхніх поверхах багатоповерхівок. І для цього потрібен певний час, щоб система водопостачання запрацювала на повну потужність. І ми робимо все для того, щоб стабілізувати систему. Стосовно електрики. Що стосується електрики. 60% столиці поки без електрики. Також енергетики докладають всіх зусиль для того, щоб як можна швидше електропостачання повернути. Це залежить також від відновлення балансу енергосистеми всієї країни, оскільки Київ є також частиною загальнодержавної енергосистеми. На сьогоднішній день все більше відсоток цей зменшується квартир чи домівок без електропостачання, і переконаний в тому, що ми поступово вже вийдемо, коли зможемо перейти до того режиму, який був у нас, наприклад, до атаки, вчорашньої атаки. Ну, ми це відчуваємо на собі, ті, хто в Києві. Ми, наприклад, теж зараз ведемо наш ефір завдяки генераторам, які є в телекомпанії. Але хочеться зрозуміти, чи є якийсь прогноз від енергетиків, скільки часу їм буде ще потрібно для того, щоб максимально до 100% киян забезпечити електроенергією. Оскільки на це піде часу? Ми живемо в дефіциті електроенергії, і мета всіх цих ударів, ракетних ударів по місту Києву, ключова для того, щоб знищити всю систему, для того, щоб ми всі були розгублені, для того, щоб у нас всіх був такий, знаєте, поганий настрій, депресія. Вони не зачекаються, я переконаний в тому, що ми сильні, ми зможемо ці виклики подолати. Знаєте, мене надихає... Мене персонально надихає одне відео, яке я бачив з передової, з нуля. Хлопець в окопі звертається до тих, хто скаржиться, що у них нема зараз водопостачання, теплопостачання. Кажуть, подумайте про нас, коли ми сидимо в окопі, коли ми кожного дня ризикуємо своїм життям, коли ми захищаємо кожного з вас. У нас також нема і водопостачання, і теплопостачання. Подумайте про нас. Я розумію, що ці незручності тимчасово, ми робимо все для того, щоб кожен з киян відчував, що ми турбуємося про нього. Більш того, зараз я хотів би сказати, що наші всі діячі садки, школи забезпечені електрогенераторами, ці лікарні забезпечені електрогенераторами. Зараз біля 500 пунктів обогріву ми відкриваємо. Ви можете ознайомитись з картою пунктів обогріву на сайті Київської міської державної адміністрації. Якщо буде більш ніж 24 годин відсутність постачання, то ми зможемо вже будемо розклеювати об'яви, де знаходиться найближчий пункт, об'яви на під'їздах, де знаходиться найближчий пункт обогріву. І робимо все для того, щоб мінімальні послуги,
кожен з киян отримував, і дбаємо про кожного. Я з ваших слів зрозумів, що енергетики поки що не готові дати прогноз стосовно остаточного підключення столиці до електромережі, тому що це залежить, я так бачу, не лише від київських енергетиків, але від загалом ситуації з електропостачанням по всій країні. Ви сказали, що генераторами забезпечені критичні точки міста і школи, дитячі садки, навчальні заклади і лікарні. Пальне для цих генераторів забезпечене достатньою кількістю? Ми достатньою кількістю забезпечили пальним, і вони працюють в автономному режимі. У нас є достатньо великі запаси, тобто можна наступний місяць не хвилюватися. Якщо потрібно буде, ми зможемо додатково отримати. Ще хотів вам доповісти, що ми в першу чергу використовуємо цю енергетику для критичної інфраструктури нашого міста. Це стосується водоканалу, це стосується громадського транспорту. Ми запустили зараз наземний електротранспорт. Зараз зменшуємо паузи, проміжутки між поїздами метрополітену, тому що ключова артерія, транспортна артерія, київський метрополітен, вже повертається до роботи в звичайному порядку. Тобто ключові, спочатку, з самого початку ми запускаємо життєзабезпечуючі системи нашого міста, і потім вже зможемо дійти до кожної квартири мешканців Києва. Пане Віталію, кожен такий удар по українській критичній інфраструктурі серйозно вичерпує наші можливості до регенерації, тому що щоразу це забирає значно більше часу відновитися, і це забирає оці резерви, які на випадок відновлення були накопичені. За даними Головного управління розвідки, цілком імовірно, що приблизно за тиждень росіяни спробують повторити такий масований ракетний удар. Чи готовий Київ до повторення такого масованого і тотального відключення електрики? Ще раз. Знаєте що, ми дорослі люди. Дорослі люди, і приємні речі комусь там сподобатись, я не хочу говорити. Ми розраховуємо і прокручуємо різні сценарії. Різні сценарії, які можуть бути в нашому місті, і також поганий сценарій. І в цьому напрямку кожен з нас, з менеджерів столиці, повинен знати чітко, що йому робити, що кожний член команди робити в цій чи іншій ситуації, для того, щоб максимально швидко усунути ті проблеми, ті виклики, які є, і турбуватись про кожного, надати послуги для кожного із киян. В цьому напрямку я хотів би звернутися до всіх мешканців столиці. Будь ласка, також ви можете спрогнозувати чи візуально поганий сценарій. Для цього прохання, якщо у вас буде можливість, то така можливість буде, запаси технічної води зробити, наповнити ванну чи які ємкості у вас є, запаси питної води, запаси їжі, теплий одяг. Це потрібно мати. Якщо у когось з вас є домівка в предмісті Києва, якщо є знайомі, друзі, там домівка, там де є піч, тепло, там де є водопостачання, незалежне від водопостачання, було б непогано тимчасово розраховувати, щоб можна було б тимчасово там побути. Такий варіант. Але, тим не менш, ми робимо все, залежить від наших військових, хочемо їм подякувати, тому що останній, вчора 31 ракета в напрямку Києва літіла, і 22 з цих ракет збили наші сили протиповітряної оборони. Але, тим не менш, деякі ракети пошкодили систему енергопостачання. Пане мер, ще хотів, щоб ви розставили всі крапки над «і», от виходячи з того, що ви сказали, стосовно евакуації, не евакуації Києва, бо дуже багато якоїсь заплутаної інформації стосовно цього питання ходить в разі там критичного блекауту, якогось тривалого такого. 3-мільйонне місто. Можлива його евакуація, часткова евакуація?
чи це все голі розмови, і кожен, як ви кажете, повинен бути дорослим і подбати теж про себе, а влада подбає про тих, хто не може цього зробити. Що стосовно евакуації міста в разі тривалого блекауту? Відверто хочу сказати, що у росіян, у цих терористів ключова мета для того, щоб ми взяли свої валізи, свої речі і кудись поїхали на захід, залишили їм країну. Поїхали з наших міст, з нашої країни. Ми їм не потрібно, їм потрібна територія. Такого вони не зачекаються. Це перше. По-друге, про евакуацію, на яку мови зараз не йде, але ми розглядаємо можливості того, що частина людей може бути там тимчасово там переїхати в передмістя міста Києва, там дитячі будинки, будинки для людей похилого віку, так далі. Ми цього не виключаємо. Словом, евакуація це назвати неможливо. Тимчасовий переїзд деяких груп населення. Ми також розглядаємо такий варіант. Але на сьогоднішній день ми розглядаємо, але на сьогоднішній день мови про це не йде, але ми повинні мати різні сценарії розвитку подій і бути готовими до кожного із варіантів. Готовими – це ключове слово. Дуже дякую за ці роз'яснення, пане мер, і всім нам незламності і перемоги. Віталій Кличко, київський міський голова, був з нами в прямому ефірі марафону «Єдині новини». Буквально за кілька хвилин ми продовжимо з інформацією від нашої служби новин. Оксана Гудсайт уже готується до ефіру. Я нагадую, що передавайте своїм родичам і знайомим, якщо немає світла, немає електрики, щоб дивитися телевізійну версію марафону, ви завжди можете його слухати на радіо, на хвилі українського радіо і радіопромінь, і радіокультура.